Святу вечерю для переселенців організували в благодійному фонді «Карітас Тернопіль». Її благословив митрополит Тернопільсько-Зборівський Української греко-католицької церкви Василій Семенюк. Хай Господь дитятко Ісус, який простягає до нас руки, благословить нас, благословить наших дітей, нашу родину, наших воїнів. Нехай благословить нам неньку Україну, щоб скоро прийшла перемога, щоб ми могли щасливо, свобідно, без тих звуків ракет святкувати і жити в Україні. Свято вас, мої дорогенькі, найкращі в світі. Нехай Бог благословить вас. Христос рождається. Перед вечерею відбулася спільна молитва. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. На святвечір до Карітасу прийшла з онуками Еля Христенко, каже, в Тернополі від 27 лютого. Я проживала в Луганській області, у нас трошки інша куття. Також 12 різдвяних свят. Оці пончики ми не готували, гриби їли. Рибу, це піст, то не страшне. Ми дуже приємно вражені, що нас так гостинно, тепло тут зустрічають. Дуже здивовані і дуже вдячні. 59-річна Любов Єременко з Краматорська Донецької області. Тернопільський Карітас відвідує з квітня минулого року. Взагалі, стол чудовий, дуже чудовий, і багатий, і все таке смачне, і все таке добре. Переселенець з Донеччини Михайло Вирьовін каже, перед вечерею загадав бажання. У мене одне бажання, щоб закінчилась війна. Все. У мене більш немає на даний момент ніяких бажань. Тільки щоб закінчилась війна із нашою перемогою. Під час вечері для переселенців колядували і віншували діти з проєкту «Соціально-педагогічна робота з молоддю Карітасу» та семінаристи. Таку вечерю для переселенців організовують втретє від 2014 року, розповів директор Тернопільського Карітасу отець Роман Загородний. За його словами, цього року її відвідали 55 переселенців. Переселенці з різних регіонів. Це і Донеччина, і Луганщина, і Херсонщина, і Запоріжжя, і Миколаївщина. І, власне, із Харкова є також багато людей. І, власне, для того, щоб їх краще ознайомити з традиціями нашого краю, з духовними цінностями, власне, якраз ми організовуємо такі заходи. Я думаю, що, власне, відбувши цю святу вечерю, наші брати і сестри українці, які були змушені сюди приїхати, вони ще більше відчують наш колорит, вони ще більше побачать, наскільки вони є потрібні, що насправді не потрібно ділити нас на схід і захід, ми є всі єдині. І, на превеликий жаль, навіть в тому повномасштабному вторгненні все ж таки є невеличкий позитив, що воно ще більше об'єднало наш народ. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.